Наше місто багате на творчих та працьовитих людей. Одна з яких – це Аліна Василівна Клопотюк, яка вже понад 10 років працює на благо подільчан. Свій професійний шлях ви розпочали дільничною медичною сестрою. Розкажіть декілька слів про ті часи. Моя трудова діяльність розпочалася в Котовській міській лікарні на посаді дільничної медичної сестри одразу після закінчення Котовського медичного училища. Це був нелегкий період для мене, як для молодого спеціаліста, але завдяки підтримці мого колективу всі 10 років на цій посаді проминули майже як один день. Працюючи медичною сестрою, я отримала безцінний професійний досвід та набула практичних навичок, які допомагають у сьогоденні. Як ми знаємо, ви працювали у товаристві Червоного Хреста. Напевно, лише людина із щирим серцем могла працювати на благо інших. Коли я працювала у лікарні, мені запропонували роботу в товаристві Червоного Хреста. На той час я навіть не мала уяви про роботу даної організації, а особливо, що доведеться допомагати людям, про хвороби яких зазвичай вголос ми не говоримо. Тому робота в товаристві Червоного Хреста навчила мене витримки, співчуття до проблем інших, а також саме основне розуміння цінності самого життя. Наразі ви вже 2 роки працюєте у департаменті соціальної та сімейної політики Подільської міської ради. Скажіть, чи допомагає вам досвід, який ви отримали на минулій роботі, у сьогоднішній роботі? Так, дійсно, набутий досвід допомагає мені в сьогоднішній роботі, адже я працюю у відділі з охорони здоров'я та медичного забезпечення. Моя обізнаність роботи системи охорони здоров'я допомагає у вирішенні робочих питань. Розкажіть, а які основні функції та задачі покладені на вас, як на фахівця департаменту? Як спеціаліст відділу, я займаюся прийомом громадян та надаю роз'яснення з питань медичного забезпечення. Також займаюся безпосередньо контролем забезпечення медикаментами та медичними засобами осіб, які перебувають на обліку у нашому відділі. Розглядаю звернення громадян та консультую з питань, що належать до компетенції відділу. Ми знаємо, що ви є тим самим ланцюжком, який сполучає аптеку та лікарню. Розкажіть, які питання ви вирішуєте? Так, дійсно, Департамент соціальної та сімейної політики та охорони здоров'я координує роботу установ охорони здоров'я з аптечними закладами. А саме, наш відділ контролює виписку медичних рецептів, отримання пацієнтами ліків в аптеці та в подальшому відшкодування коштів департаменту. Безпосередньо це отримання памперсів, калопримачів, слухових апаратів та інше. Все це працює на місцевому рівні завдяки міській цільовій програмі «Доступна медицина», яка була прийнята вперше в 2019 році. І тепер дану медичну допомогу громадяни нашого міста отримують за рахунок коштів місцевого бюджету, тобто безоплатно. Актуальним питанням сьогодення є тема коронавірусної інфекції. Саме ви допомагаєте відшкодовувати кошти хворим, які робили дослідження комп'ютерної томографії. Дійсно, в програмі «Доступна медицина», про яку я вам тільки що розповідала, передбачено захід проведення обстеження методом комп'ютерної томографії осіб з коронавірусною інфекцією. Так, це часткова допомога жителям нашого міста у боротьбі з даною хворобою. Протягом періоду пандемії у нашому місті було здійснено понад 300 обстежень, де було підтверджене захворювання коронавірус. Вартість цих діагностувань було відшкодовано за рахунок місцевого бюджету. І наостанок, скажіть декілька теплих слів для своїх підопічних. Хочеться побажати насамперед здоров'я, благополуччя, тепла та злагоди в родинах, миру та процвітання нашій країні.